Чи можливо взагалі зараз українцям отримати кредит на авто от для тих, хто тільки прибув в Канаду? Можливо. Можливо, постійно це роблю. Є декілька варіантів, як це зробити можна. Перший варіант – це піти там з одних власних банків. Да, там RBC, схоже, немає значення. Майже у всіх банків зараз є Newcomers Program. Да? Але для того треба вже мати роботу. Якщо ти маєш роботу, ти там попрацював там хоча б пару тижнів, да, в тебе є там офіційна довідка з роботи, що ти дійсно там працюєш, яка в тебе зарплата, можна зробити, але вони 20-25% вимагають першого внеску. Ну і машину, відповідно, за 100 тисяч ніхто не дасть, якщо в тебе 15 доларів на годину зарплата. Да? Другий варіант, мені з цим досить повезло, у нас є своя фінансова компанія. В вашому салоні? Так. Да. Вона не тільки для нашого салону працює, взагалі ця компанія, де я працюю, це Макманус Автомотив, у нас там, мабуть, більше 20 автосалонів різних по всій Канаді. І вони створили фінансову компанію, яка працює саме для нашого внутрішнього, да, там, клієнта. І всі автосалони, які всередині цієї корпорації, це сімейна компанія, в принципі, вони можуть використовувати ці сервіси. Да? Але вони приймають рішення самі. Дуже часто я роблю там ось, прямо зараз в мене є там 2-3 клієнта. Роботи немає взагалі, але якщо ви приїхали, у вас з собою є там, ну, хоча б 20 тисяч доларів, там 25, да? Дуже великий шанс, що можна зробити лізинг на викуп. Для клієнта воно працює як кредит, трошки дорожче по відсотках, бо звичайний банк дає десь 9-10 зараз для українців, ну, для новоприбулих, хто без піару. А це ми говоримо тільки про COVID зараз, бо коли в тебе є піар, це інша історія. Там вже починає грати кредитна історія. Тут вона взагалі не має значення зараз. Наш, скажімо, банк, це фінансова компанія, да, вони не дивляться на цю кредитну історію, вона не має значення абсолютно, бо є робоча віза там до 3 років. І зазвичай всі звичайні банки, вони дають на максимум 30 місяців. Наш банк може давати лізинг на викуп, тобто ти в будь-якому випадку машину викупаєш, забираєш, 100% вона твоя, немає ніякого ліміту по кілометрах, але вони можуть давати до 5 років. Якщо машина досить свіжа. Якщо машина там, ну скажімо, в залежності від бренду, від моделі, від марки, да, то 17-18 рік і навіше, можна 5 років робити. Потім, чим старіша машина, тим коротше термін фінансування. То 14-й рік, там 13-й, вони вже такі не хочуть. Може там рік дадуть, може взагалі не дадуть. Якщо дуже маленький пробіг, машина актуальна якогось такого бренду, який завжди в попиті, то в принципі вони дадуть, да, але кожна ситуація індивідуальна.